сьогодні у нас урок «Українська школа». Вчитись – це велика інвестиція, яку ви робите в своє майбутнє. Тому що всі з вас мріють кимось бути, так? Якщо будете вчитися, ці мрії зможуть здійснитися. Вони не думали, що так їм сьогодні пощастить. Добрий день! Добрий день! Так, це вже урок почався? Ще ні, ще ні, але вже діти сказали завести сюди, бо ми дуже хотіли вас бачити. Всі вже вміють сліпим методом друкувати, писати? Так. Всі? Ну майже всі, будемо так казати, хто ще удосконалює. Я бачу, це не вміє. Залу 230 місць. Ми зараз знаходимося 140-ва школа на Святошинському районі. Ця школа не виключення, вона ж така ж сама школа, як і багато шкіл в місті Києві. Була в дуже поганому стані. Почалася реконструкція у 2006 році. Грошей нема, школу заморозили і так далі. Мешканці району скаржаться на те, що не вистачає і місць для дітей в школах. Взяли завдання, першу чергу запустили в цьому році. В наступному році ми зможемо запустити вже спортзал, басейн і так далі. Ми збільшили вдвічі фінансування сфери освіти. В цьому році запустили дві школи, два дитячі садка. Велика черга йде до дитячих садків, до шкіл. Ми повинні зробити комфортні умови для життя киян, і ми цим займаємося. Дуже радий, що нова школа, сучасна школа, діти сюди приходять. Зараз приходять 300 дітей. В наступному році повинна навчатися в цій школі 850. Тобто ми робимо все, щоб черг до школ чи до дитячих садків не було, і всі отримали нормальні, комфортні умови і сучасні методи навчання, бачили сучасні класи, інформатики, комп'ютери. І Київ повинен показувати приклад. Внимание! Кто сможет три раза подтянуться на перекладине? Я! Тихо, чуть-чуть назад. Так. Раз! Два! Три! Ура! Четыре! Пять! Слава, я, дети, когда-то начинал спортом заниматься, знаете, вот с такой же детской площадки, а потом стал чемпионом мира. Так что те, кто будет заниматься на спортивной площадке, те тоже смогут стать чемпионами мира. Договорились? Да! Я буду стоматологом. Вот, правильно.